Влітку я обов'язково зберігаю це в холодильнику для відновлення гарного тону і щоб не було жарко. Тобі що, зайнятися нічим? Так я хоча б деякий час сплю в комфорті, прохолоді та не потію. А ти не пробувала простіший спосіб? Просто купи собі постіль з терморегуляцією, яка буде пропускати повітря і зберігати нормальну температуру твого тіла для сну. Це яку? Господи, да купи собі просто постіль з сатину або сатин преміуму і закінчуй страждати фігньою.